В Херсоні батько залишив 7-річну дочку одну на дитячому майданчику. Чоловік сказав, що повернеться, але забув про дитину. Дівчинку побачила місцева мешканка і зателефонувала до поліції. Дитина назвала своє ім'я, прізвище, адресу свого проживання чи номери телефонів батьків дитина не знала і сказала, що іще вдень її на майданчик привів тато після школи. Школярка нікуди не уходила і чекала батька. Дівчинку привезли у відділок, де намагалися знайти її батьків. Для цього навіть виклали фото дитини у соцмережі. І це спрацювало. Школярку впізнали місцеві і повідомили її батькам. До поліції приїхала мама дівчинки. Жінка пояснила, що була відсутня у справах, а чоловік того дня мав забрати зі школи та дитячих садочків їх 5 дітей. Ймовірно, він не встиг повернутися за донькою, поки забирав і відводив додому інших дітей. У відношенні матері неповнолітньої склали протокол за неналежне виконання обов'язків по вихованню дитини. Ось так забув про дитину батько, а протокол склали на маму. Це рішення поліцейських обурило користувачів соцмереж, мовляв, де логіка? Адже мама залишила дитину на батька, і він мав нести відповідальність в першу чергу. Ви ще раз перечитайте, що написали. Батько – це що, організм без мозку взагалі? Тобто, якщо залишити дитину з батьком, це дорівнює залишити в нікуди? Національна поліція України, у вас там все ок? В цьому випадку протокол треба було складати на батька. Він залишив дитину одну. В цій країні ніколи не буде ладу, якщо правоохоронні органи будуть за вчинки дорослого чоловіка карати жінку. Повинен бути оштрафований чоловік, який скоїв порушення. Чим керувалися, коли складали протокол у відношенні до матері? Подібна історія була в травні цього року. Тоді загублену дитину знайшли у столичному метро. І, як виявилося, теж батько забув за сина, а протокол склали на маму. Експерти з гендерних питань неодноразово заявляли, що така реакція поліції – ніщо інше, як дискримінація. Це і ставлення до чоловіка як неспроможного виконувати батьківські обов'язки, незалежно від того, чи він може це робити чи ні. І ставлення до матері як єдиної відповідальної дорослої особи, яка спроможна виконувати ці обов'язки, яка несе за них відповідальність і за що з неї вони намагаються, власне, і спитати. У поліції ж виправдовуються, мовляв, ніякої дискримінації немає. За виховання дитини батьки відповідають однаково, а вони просто складають протоколи зазвичай на того з батьків, хто приїхав за дитиною.